пішло. Хто стартанув там? Супер, дякую. Окей, давайте починати. Всім привіт! Мене звати Андрій Гавриш, і сьогодні ми поговоримо трохи про юніт тестінг за допомогою Swift. Swift доволі молода мова програмування, і насправді не все так просто в плані юніт тестінгу, як би це хотілося, на відміну від Objective-C. Адженда цього мітингу проста. Ми перше обговоримо по суті рівні тестування, які вони є. А наші нам взагалі юніт тестінг, основні концепції юніт тестінгу, dependency injection, best practices, тобто що, чого не слід нам робити. І по суті я розшарю трохи свій експірієнс, як ми імплементували юніт тестінг процес на реальному проєкті. Окей, почнемо з простого. Всього є по суті два таких основних рівня тестування: це є black box і white box. При black box тестуванні ми ніколи не знаємо про внутрішній стан системи, яку ми тестуємо. Тобто, по суті, це є системне тестування і acceptance тестування, які успішно проводять наші QA. Далі у нас йде white box testing, який, по суті, поділяється на integrational testing і unit testing. Integrational testing – це по суті, та штука, яка відповідає нам на питання, як саме наші модулі, які ми покрили за допомогою юніт-тестів, працюють разом. Тобто, за допомогою Integrational Testing ми вже починаємо докупи складати всю систему і тестувати її або модулями, або разом. Якщо ми говоримо про юніт-тестінг, юніт-тестінг допомагає нам, по суті, переконатися у тому, що наш клас, наш модуль, який ми написали, на який ми витратили доволі багато часу, працює добре. Працює добре після всіх змін, які ми будемо робити там пізніше, не знаю, за півроку, за рік. Є дуже багато випадків, коли юніт-тестінг, по суті, допомагає спасти нас від непередбачених багів, так як, наприклад, бувають моменти, коли ми працюємо з Encryption-лібою, і ми там якийсь момент змінили її там чуть-чуть, підправили. І по суті, без юніт-тестів ми би не могли оцінити regression error, які були спричинені цими змінами. Завдяки ним ми можемо попоглянути, ага, оці зміни нам попливали на іншу частину цієї ліпки, і тепер все працює погано. Нащо нам потрібно взагалі юніт-тестінг? Юніт-тестінг нам говорить, по суті, в час компіляції або після неї, якщо це все правильно по суті налаштувати, нам говорить про те, чи наші зміни не впливають на якийсь код, який вже був написаний. Тобто, якщо ми робимо якийсь там рефакторинг або щось такого плану, ми завжди можемо переконати себе, що після рефакторингу все працює так само, як воно працювало до того. Він так само допомагає, по суті, цей процес допомагає нам зрозуміти наш код. Тобто, коли ми пишемо юніт-тести, ми зразу бачимо, по суті, всі гепи, які були допущені до продакшену. По суті, ми бачимо всі якісь такі моменти, які ми упустили, якісь крайні випадки значень, якісь крайні випадки, що ми, наприклад, забули захендлити момент, коли в нас XML приходить пуста. І от усі ці штуки насправді дуже прикольно кавериться за допомогою юніт-тестингу. Також юніт-тести служить для того, щоб задокументувати реквайрменти до цієї, я би сказав, до модуля, який ми тільки що написали і закаверили юніт-тестами. По суті, ми в юніт-тестах закладаємо реквайрменти, які були задефайнені для цього модуля. Тобто, якщо наш модуль має виконувати лише 5 там циклів, а не 10, то значить це було задокументовано колись до того, і це були по суті реквайрменти, які були прислані нам від кастомера. Основні концепції юніт-тестування це є по суті незалежність. Що це означає? Означає, що будь-який екзекюшн юніт-тесту, будь-якого тест-сюіту, будь-якого саб-саб-тесту, вони не мають впливати на екзекюшн інакших тестів. Тобто, по суті, ми маємо справу з таким сендбоксом, де кожен екзекюшн не впливає ніяко на результати інакшого екзекюшну. Якщо ж впливає, значить ви щось робите неправильно.
Також юніт-тести – це є, по суті, маленький кусок програми, який не ранить нічого надлишкового, не звертається до бази даних, не шукає реквести на сервер, тобто він має ранитися дуже швидко. Взагалі, для iOS показником є, що якщо юніт-тести для якогось модуля раняться менше, ніж півтори секунди, отже вони більш-менш норм написані. Так само юніт-тести функціонально тестують лише, по суті, функціональність одного модуля. Тобто всі інакші якісь частини твої, по суті, програмної системи, які там роблять тест до бази даних, шлють там реквести і тому подібне, вони мають бути замокані, вони мають бути, по суті, викинуті з процесу тестування. Як такий маленький приклад можна навести цей клас, який написаний на CCC. По суті, цей клас має всього лише одну функцію, у якій там робиться коли до різних енджинів. Наприклад, після тексту «Some magic goes here» ми інвокуємо, по суті, методи «Backsearch engine». І після того ми зберігаємо результати в базу даних. Насправді це не є частина цього класу, і під час юніт-тестування їх треба забрати. Тобто юніт-тести не мають, по суті, тестувати інакші компоненти. Тут стоїть одне питання, як би нам це все зробити, щоб цей код, який був написаний, не інвокав реальні класи, які не відносяться до цього класу, до цього модуля. Проста відповідь, по суті, це нам треба заюзати моки або стаби для цих класів, щоб, по суті, вони робили або якісь дамі речі, тобто або мали пустий, як сказати, пусту функціональність, тобто робили нічого, або вертали якісь предефайні значення, які допомагають нам, по суті, пустити наш код далі. Тобто, допомагають нам зробити так, щоб наш код працював далі, хоча і не робилися оці ресурсно затратні коли до різних сервісів. По суті, давайте розглянемо, що таке стаби і що таке моки. Стаби – це, по суті, така річ, яка весь час звертає одне і те саме значення. Тобто, ми задефайнили стаб, кожного разу, коли ми його використовуємо, ми маємо завжди чіткий результат. Тут, наприклад, є наведено, що наш bug search engine stub буде мати функцію search, яка весь час вертатиме стрінгу, яка матиме тільки 100 багів. І все. Якщо ми говоримо про моки, моки – це більш така смартова версія стабів. Моки, по суті, мають окремий момент, коли ми можемо засетити якісь expectations від цього моку. Тобто ми говоримо, наприклад, що якщо наша погода є sunny, то ми вертаємо не 100 багів, а 99 багів. І це насправді основна різниця між стабами і моками. Тобто стаби є більш прості і, по суті, не міняються від execution до execution. По суті, екземпл моку такий доволі простий екземпл. У нас є Networking Manager, який шле там якісь реквести насичені на сервер. І, по суті, ми не хочемо відслати ці реквести на сервер, а ми хочемо вертати респонси, які ми наперед задаємо у масиві респонсів. Це все, по суті, що робить цей мок. І насправді воно відіграє значну роль при етапі юніт-тестування. Секундочку. Окей, основні концепції і відмінності між моками і стабами описані можуть бути у таких двох табличках, у таких двох, по суті, фловах. Коли ми маємо стаби, ми маємо простий флов. Ми робимо сетапінг об'єктів для того, щоб здійснити наш юніт-тестінг. Після того ми виконуємо нашу функціональність, тобто System Under Test. Після того ми перевіряємо стан.
і очищаємо по суті всі якісь штуки, які були підготовлені для того, щоб наша функціональність працювала. Коли маємо справу з моками, тут з'являються ще два етапи. Після сетапання об'єктів ми так само маємо засетати якісь expectations. Тобто ми говоримо, що наш мок має behaviorити саме у цей шлях, саме при цьому execution. Після того ми інвокуємо наш основний код, наш production код, і після того ми по суті перевіряємо наші expectations, чи те, що ми отримали по суті з моку, є те, що нам треба. Після того ми знову інвокуємо якісь асерти і клінаємо всі ресурси, включаючи моки і стаби. Окей, пішли далі. Постоянно доступне питання, як ми можемо взагалі зареплестити моки і стаби? Загалом, якщо говорити про Objective-C, ми тоді так зразу згадуємо про таку прикольну лівку, яка називається OSMock, але, на жаль, Swift має трохи особливості в тому плані, а Swift поки що не підтримує рефлексії. Тобто це означає, що всі методи рантайму, тобто сам файл runtime.h, по суті, не підтримується. Тобто Swizzling і тому подібні речі, і сама лівка OSMock не буде працювати. Тому нам треба звернутися до таких олдскульних концепцій і змінити наш код. Тобто нам треба зробити наш код, по суті, більш testable. У нас концепція, яка допомагає це все зробити, це є dependency injection. По суті, це та штука, яка допомагає робити по суті, injection якогось external надлишкового непотрібного в плані execution юнітесту класу в цей клас ззовні. Тобто ми не хардкодимо ці значення, а передаємо через якісь інтерфейси ззовні. Основні концепції dependency injection – це те, що кожен клас dependency має бути переданий у наш основний клас через інтерфейс ззовні. І клас має базувати на абстракції, а не на якомусь специфічному класі. Хоча це і не включається в принцип dependency injection, але це є один з основних принципів inversion of control. І насправді воно допомагає спростити код і зробити його набагато більш testable, тобто підвищити його testability. Окей, є три типи dependency injection. Саме простий це є за допомогою конструктора, тобто коли ми передаємо наш якийсь external сервіс через конструктор. Тобто, наприклад, тут ми маємо клас Fortessin, ми при ініції говоримо, що він ініціюється зразу за якимось database-провайдером. Другий – це є через сервер. Тобто, наприклад, ми не хочемо зразу інітати клас наш з предефайнентою якоюсь базою даних, а ми говоримо, що десь там в рантаймі пізніше ми його засетаємо. Третій доволі специфічний, але він, по суті, уніфіковує всі класи, які використовують сервіс, і він, по суті, імплементується як якийсь інтерфейс, який провадить лише один метод для сетання database-провайдера, і, по суті, він енкапсулює під цим протоколом всі класи, які його імплементують. Тобто, по суті, якомусь клієнту, який буде засетувати оцей database-провайдер, вже не потрібно знати про конкретні класи, він знає лише про інтерфейси. Тепер перейдемо трохи до поганих практик під час юніт-тестування. Це, по суті, люба асинхронність. Юніт-тести не мають мати в собі асинхронність. Асинхронність – це та штука, яка може заафектити інакший тест. Тобто, якщо у вас є якась асинхронність, вам потрібно її або уникнути, або забрати, або зробити так, щоб код чекав на завершення цієї асинхронності. Тобто, якщо ми кидаємо якийсь таск у бекграунд, нам треба до кінця юніт-тесту почекати, поки він екзекютиться. І лише після того завершити екзекюшн юніт-тесту. Так само якісь моменти з нетворкінгом, тобто коли ми шлемо реквест і чекаємо респонс. Так само якісь штуки з operation-кюшками, тобто operation-кюшки взагалі треба мокати і уникати в юніт-тестингу.
Так само треба уникати коле допер-фіснесу, тобто юніт-тести не мають впливати ні на який стан, по суті, вашої системи, а якщо ви міняєте під час екзекюшна юніт-тестів, ви міняєте ваш власний персистент, то є великий шанс, що ви можете закодити там базу даних, і після того ви знову-таки запустите цей самий, по суті, цю саму аплікувку для дебагінгу, і почнеться у вас просто казкові результати у вигляді там кращих бази даних і тому подібне. Так само один з основних патернів і common патернів для iOS це є Singleton. Він вважається дуже поганою практикою, адже він шарить, по суті, свій стан між всіма юніт-тестами. Його треба або замокати, або зробити так, щоб ми могли між юніт-тестами очищати стан Singleton, щоб після кожного юніт-тесту у нас був новий, свіжий стан. Так само є такий момент, що дуже часто розробники втикають лише на код coverage. Тобто вони подивилися, ага, код coverage зріс, от я такий красавчик, я прикольно написав по суті код свій. І мій код, мої юніт-тести, написані мною, вони дуже ефективні, адже вони збільшили код coverage аж на цілих 8%. Насправді під час імплементації юніт-тестінг процесу не потрібно звертати уваги на код coverage, адже це, по суті, метрики, які лише грають значення для клієнта нашого. Тобто ми йому говоримо, що окей, чувак, у нас зріс код coverage на 40%, отже в нас там система стала секюрною до змін. Йдемо далі. Дуже часто розробники забувають ранити юніт-тести перед тим, як пушити щось у бренч-бренчу. Це зразу говорить про те, що наші зміни можуть впливати на якийсь код, який був написаний до того, і всі так дружні, і наші розробники підтягнуть ці зміни і от отримують, по суті, код, який у певних місцях працює не так, як він працював до того. Тому слід не забувати ранити юніт-тести перед тим, як пошти щось на репозиторій. А так само не слід ігнорити результати тестів. Тобто, якщо вам говорять юніт-тести, що у вас там 8 юніт-тестів впало, це означає, що вони впало, тому що ви зробили щось. Отже, до них треба поглянути, треба зрозуміти суть змін і чи воно ефектує, по суті, ці компоненти, чи можливо слід просто взяти і переписати юніт-тести. Дуже часто я бачу такий момент, коли просто чувачки брали і коментували юніт-тести, які падли. Це неправильно, це абсурдно, цього не слід робити. Йдемо далі. Тепер перейдемо трохи до більш таких реальних результатів, які ми досягли впродовж 6 місяця імплементації юніт-тестінг процесу. У нас було дуже багато синглтонів, у нас їх було аж 11. Ми зрозуміли на певному етапі, що для юніт-тесту це є абсурдно, це треба забрати, це треба якось замокати. І тоді ми просто імплементували один дуже прикольний патерн, який називається Multiton, і задефайнили для нього Single Access Point. В чому суть патерна Multiton? По суті, тут показано зразу і usage, тобто тепер ми просто говоримо там на managers, крапка, а ось manager нам потрібно рестартувати authentication process. Це все підвищує, по суті, readability. Але якщо вертатися до того, що таке Multiton, Multiton це, по суті, такий клас, який містить в собі просто dictionary, він є статичним класом. І, по суті, кожен раз, коли клієнт хоче отримати для себе якийсь там менеджер, він говорить до Multitone, дай мені, будь ласка, менеджер. Multitone стикає у dictionary, можливо, він є вже, якщо він є, а то він його вертає. Якщо його немає, то він його створює і запихає у dictionary для майбутнього використання. Якщо розглянути по пунктам, то пункт 1 – це в нас саме оця мапа, яка містить, по суті, співставлення до самого менеджера, до його назви. Пункт 2 – це, по суті, де функція, яка є там теплейтою, яка на основі
того, чого очікує клієнт, вертає потрібний менеджер. Це, по суті, особливості мета-програмування у Swift. Якщо комусь цікаво, я пізніше розшарю код і як в цьому самому розібратися. Ну і після того ми маємо просто зміну, яка нам говорить, що нам потрібно вернути абракадабр менеджер, який просто інвокує метод getManager, який дістає, по суті, цей менеджер з dictionary. Для того всього нам потрібно імплементувати якийсь маркерний протокол, який я, наприклад, ту назвав менеджер. Для того, щоб ми могли якось розрізняти менеджері від неменеджерів. Так само є одразу якась проста імплементація для абракадабра менеджера. І, по суті, пункт 5 показує нам це, як ми робимо Single Access Point, і пункт 6 нам показує, по суті, реальний юзач. Тобто тепер це все робити доволі просто. І ми, по суті, тим самим уникаємо імплементацію синглтона у всіх класах, які слугують для менеджера чогось. А тепер це все робить наш мультитон, а інші класи існують як прості класи і нічого особливого немає. А що це нам дає у плані юнітестингу? У юнітестингу ми можемо тепер зробити мок для цього мультитона, і на сетапі ми просто замінимо, по суті, оцю глобальну зміну, яка оголошена у пункті 5, і зазначимо, що вона тепер має посилатися на інший клас, на клас нашого моку. Після того ми оголошуємо, по суті, як сказати, зміну для того, щоб ми могли інжекнути наш мок якогось менеджера в цей мультитон мок. І після того ми оверайдемо просто зміну класу і говоримо, що якщо в нас є мок, то вертає нам мок. Якщо немає моку, то вертає дефолтну імплементацію. Під час юнітестингу ми тепер можемо на сетапі просто сказати multiton mock setup і засетити наш абракадабра менеджер mock в multiton. І після ранення будь-якого тесту вже буде використовувати не реальний клас, а клас mock. Йдемо далі. Також було виявлено на річ, що dependency injection працює добре, але не завжди. Тобто є моменти, коли dependency injection зробити неможливо, а є моменти, коли, по суті, ми просто дуже в багатьох місцях використовуємо напряму якісь коли до статичних класів або методів, і щоб це уникнути, є дуже прикольний патент, який називається Service Locator. Це, по суті, якісь registry, про які всі знають. В його responsibility виходить одна штука. Він має можливість звернути потрібний менеджер через інтерфейс. Тобто, якщо нам потрібно отримати database provider, ми робимо для нього service locator, який має просто два методи get, get service і set service. Це виглядає у разі у плані реальної імплементації ось так. Тобто ми трохи змінили наш мультитон, ми додали до нього сервіс локатор. Сервіс локатор просто вміє засетити сервіс через інтерфейс, і в будь-який момент клієнт може з нього дістати потрібний просто сервіс. При тому всьому ми змінили трохи сам мультитон, тобто зробили його не статичним класом, а приватним класом, який просто імплементує дефолтну імплементацію якоїсь ніби логіки, і так само оголосили до нього протокол. Тобто, по суті, всі наші мультитони тепер мають підпорядковувати цьому протоколу. Це дозволяє нам підвищити рівень енкапсуляції і зробити так, щоб ми мали можливість робити dependency injection вже за допомогою цього service локатору.
Тобто тепер, якщо ми подивимося на Multiton Mock, щоб його засетити, ми маємо просто інвокнути сервіс локатор для нього і сказати set service self. По суті, це все. Паттерн цікавий, паттерн вартує уваги. Далі. В нас виникла проблема, що за допомогою юніт-тестів неможливо покрити речі, які по суті міняються часто. В нас є маленька компонента, ну вже не дуже маленька компонента, яка відповідає за авторизацію. І по суті, основна штука цієї компоненти це наявність просто безлічі авторизаційних методів, які постійно розширюються, додаються якісь там enrollment, change password, слово і тому подібне. І це все доволі важко покрити юніт-тестами, адже кожна зміна супроводжується великим рефакторингом і establishment архітектури саме під ці потреби. Щоб, по суті, уникнення написання юніт-тестів, які треба реврайтити кожного спринта і витрачати на них просто кучу часу, є дуже прикольний вид тестування, який називається flow testing. Його особливістю є те, що ми по суті впускаємо наш код на execution до якогось high-level старт поінту, наприклад, для авторизації це є старт authentication process. І після того ми просто звісно ж це все мокаємо, тобто ми мокаємо аксеси до нетворкінгу, до бази даних і тому подібне. Але у результаті ми просто розглядаємо, що ми отримуємо на аутпуті. Тобто в нас, наприклад, є старт авторизації, юзер після того посилає нам якісь дані, ми робимо авторизацію на бекенді, нам приходить якийсь там челендж з бекенду про те, що в нас треба зробити другий фактор. Після того юзер робить другий фактор, авторизація завершується, і UI-ка отримує notification про те, що нам треба змінити скрін. Тут слід виділяти якісь такі чекпоінти, на які ми можемо весь час базуватися, тобто на які ми можемо говорити, що вони не міняються з зміною архітектури. Тобто, як був колись авторизаційний процес, який посилав в кінці notification на user interface лише одного типу і лише один раз, так? І після змін в архітектурі воно і лишиться має. Flow testing якраз допомагає нам це все зробити. На flow тестингу ми можемо базуватися на таких речах, як, наприклад, кількість notification, які посилалися на user interface, кількість інвоків певного методу. Наприклад, що в нас інвокався метод на посилання реквесту на сервер лише один раз. Кількість колів до персистенсу, стан сесії під час і після. І будь-яка інакша інформація, яка є стала, тобто яка не міняється з плином часу. Тобто, щоб не було такого, що кожного разу прийшлося б міняти ці флоу-тести. Тобто, по суті, для нас flow testing замінили частково integration тести, і ми тепер не витрачаємо багато часу на переписування їх, коли в нас міняється архітектура, коли ми додаємо якісь нові компоненти, і по суті, що спричиняє зміни інтерфейсів, зміни класів і тому подібне. Ми цього всього уникаємо за допомогою flow testing. Якісь питання до мене, можливо, є, бо тому що у мене все. Ну, якщо питань немає, тоді всім дякую за увагу.
Я після мітингу розійшлю всі матеріали і лінки на важливі якісь компоненти цього всього. Всім дякую. Окей, супер. Дякую дуже.